Традиційно першими ужгородці привітали Україну з Днем Незалежності. Зустріли схід сонця з молитвою. Вже 9-й рік поспіль ужгородці зустрічають незалежний світанок разом з артистами закарпатського хору. Традиційно дійство проходить на різних локаціях. Цього року обрали площу Богдана Хмельницького. Цьогорічна молитва за Україну є надзвичайно особлива і надзвичайно важлива, тому що вона відбувається в період, в час війни. В час війни особливо важлива молитва. А спільна молитва, хорова молитва – це є… І молитва до Всевишнього багатьох людей, вона є надзвичайно важлива. І ми сподіваємося, що ця молитва до Всевишнього наблизить нашу перемогу. Ми це дуже віримо. Для багатьох містян світанкова молитва за Україну разом з хором уже стала доброю традицією. Пані Олександра ще жодного ранку не пропустила захід. Із собою завжди бере ось цей стяг. Прапор нашої країни, нашої родини. Ми щороку ходимо, підтримуємо цю традицію. А молитва за Україну, це, я сподіваюся, що почує нас Бог і буде в нас перемога і мир в Україні. Денис Ман уже півроку не бачив свою родину. 4 дні тому повернувся із фронту у невелику відпустку. Теж не порушив сімейної традиції. Разом з дружиною прийшов помолитися за Україну. Це насправді найсильніший, напевно, захід до Дня Незалежності, який відбувається на території Закарпаття і Ужгорода. Тому, напевно, мабуть, тут разом із тими, хто так рано встає і будуть Україну молитви. Хочеться побажати, по-перше, не втомлюватися, пам'ятати, що ми вистоїмо, ми обов'язково переможемо, і все в нас буде добре. З Днем Незалежності! Святе Слово говорили разом священники різних конфесій. Отче наш молилися різними мовами. І остави нам долги наші, якож і ми оставляємо наші. І не веди нас. Санта та сих мега телес. Йо-йо не латео сагут. Артисти подарували містянам патріотичні пісні, танці, читали вірші. З вітальним словом звернулися до присутніх і керівники краю. Я впевнений, що в наступному році схід сонця ми будемо зустрічати на Донбасі під українськими стягами. А щодо російського агресора, то скажу його мовою. У нас буде схід, а в нього буде закат. Ми обов'язково переможемо. В Донецьку, Луганську, Маріуполі, в Криму буде український прапор, і буде Україна, і буде свобода і демократія. Слава Україні! З Днем Незалежності! Жителі Ужгорода щиро вірять, що вже наступний рік святкуватимуть незалежність під мирним небом. З Днем Незалежності! Україно! Не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.